Балтійське море під захистом НАТО. Біля берегів Естонії та Латвії стартували масштабні навчання Альянсу. В маневрах північне узбережжя, які триватимуть 2 тижні, задіяні 30 кораблів, 20 літаків, кілька підводних човнів та понад 3 тисячі військовослужбовців. Серед них – військові країн НАТО, які мають вихід до Балтійського моря, і бійці військово-морських підрозділів Канади, Нідерландів, Бельгії, Франції та США. Американці доправили спеціально для маневрів десантне судно «Меса Верде» – корабель довжиною 200 метрів, який може брати на борт 800 піхотинців. Ці маневри символізують готовність Альянсу дотримуватися своєї головної обіцянки – один за всіх і всі за одного. Щоб блок міг її реалізувати, усі партнери мають розуміти, як спільно діяти у такому важливому для Альянсу операційному регіоні, як Балтійське море. У Балтійському морі військові НАТО тренуються вже 20 років. Утім, вперше за увесь час навчань відпрацьовується сценарій нападу на одну із країн Альянсу. Серед завдань – відбиття потенційної атаки та контрудари, захист морських шляхів через Балтійське море та десантні операції з моря. Потенційний ворог у НАТО – один. Ми надсилаємо сигнал Росії. Ми пильні. Надійне стримування – це і спроможність атакувати. Навчання проходять під головуванням Німеччини. За них відповідають фахівці з морської бази у місті Росток. Німці вже запропонували Альянсу перетворити її на регіональний штаб НАТО на Балтиці і доручити Берліну керівництво військово-морськими силами блоку в регіоні. Маневри північне узбережжя ще тривають, а ЗМІ вже анонсують нові, ще масштабніші. За даними низки американських видань, блок готується провести найбільший спільний штабно-командний вишкіл з часів завершення Холодної війни. Він запланований на весну наступного року і проходитиме на території Німеччини, Польщі та країн Балтії. В навчаннях візьмуть участь військові з усіх країн Альянсу. Долучиться і Швеція, яка й досі чекає на вступ до НАТО. Розмах вражає. У вишколі планують задіяти 40 тисяч військових, 700 літаків та 50 кораблів. Мета незмінна – захист члена Альянсу від потенційної російської агресії. За сценарієм навчань члени НАТО даватимуть відсіч ворожій коаліції на чолі з Росією. Їй дали робочу назву «Окасус». Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.